Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Вдалого дня вам бажають Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга, передостаннього дня 2021 року. Далі у випуску. 185 захворіли, водночас одужали 307 мешканців Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових інфікованих у Кривому Розі та Дніпрі. Загалом в Україні діагностували майже 6 тисяч нових випадків COVID-19. Ушпиталили практично 2 тисячі хворих. В антилідерах за кількістю нових заражених – столиця, Полтавська, Донецька і Одеська області. При цьому на Чернігівщині не виявили жодного хворого на корону. За попередню добу подолали коронавірус понад 10 тисяч українців. Що ближче до свята, то менше крові. А у Дніпрі напередодні Нового року менше донорів. Лікарі припускають, це пов'язано з тим, що перед донацією необхідно витримати доволі жорстку дієту. За 3 доби перед процедурою не бажано вживати алкоголь, їсти жирне та смажене. Завжди потребують донорських матеріалів пацієнти гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. У моряків після хіміотерапії часто знижуються показники крові. Через це потрібне постійне переливання її компонентів. Тромбоцитів, еритроцитів та плазми. Перед праздниками, звісно, кількість донорів зменшується, які можуть прийти, тому що не всі готові соблюдати цю дієту. В відділенні від 30 до 35 чоловік в середньому знаходяться. Ситуація кожен день змінюється, іноді це буває 1-2 переливання, іноді це буває 5-6-7 переливань в день. В зависимости от тяжести пациентов. Я папа Тимофея, которому 3 года, мы уже лечимся с мая месяца. На данный момент уже доходим под конец химиотерапии, но все равно нуждаемся тоже в переливании крови. Просим у знакомых, родителей, кто может сдать. И плюс еще нам фонды помогают, ищут доноров. Это что я могу сказать всем родителям. Так что кто может сдавать кровь, пускай приходят в банк крови, сдают. Нам будет легче, потому что крови сейчас на данный момент перед праздниками тяжелее достать. Много, ну, меньше доноров стало на данный момент. 12-й день пошуку. У Дніпрі розшукують зниклого 40-річного Геннадія Бехтера. 18 грудня десь о 9-й чоловік вийшов з дому на житломасиві Лівобережний 3 і з того часу більше не виходив на зв'язок. Із собою зниклий мав водійське посвідчення, банківські картки і телефони, але він вимкнений. Наразі додзвонитися до Геннадія неможливо. Одягнений чоловік був у сіру куртку з капюшоном та чорні спортивні штани. Із собою також мав барсетку. Заяву до поліції дружина Геннадія вже написала, чоловік офіційно в розшуку. Якщо маєте будь-яку інформацію про місце знаходження Геннадія Бехтера, повідомте за телефонами, що бачите на екрані. Подарунки придбані, ялинка прикрашена, новорічне меню складене. А от на декор святкового столу – ані ідей, ані сил. З такою проблемою щорічно стикається ледь не кожна господиня. А так хочеться здивувати гостей не тільки стравами, а й подачею. Тож, як задекорувати новорічний стіл креативно, швидко і, головне, без зайвих зусиль? Ідеями ділиться Дар'я Пшенична. Новорічна вечеря – подія, на яку чекають з нетерпінням. Ми ретельно продумуємо святкове меню, дістаємо найкращий посуд, натираємо фужери. Та при цьому забуваємо про декор столу, а він не менш важливий компонент святкового настрою. Перше, про що треба подбати – нарізка. З нею стіл матиме більш виграшний вигляд. Для того, щоб зробити красиву фруктову нарізку, нам не потрібні ніякі особливі приспособлення. Ми можемо це зробити звичайним кухонним ножом. Как бы нож, который более тонкий, отвечает за тонкую нарезку для того, чтобы сделать что-то фигурно. Обыкновенным ножом мы режем плотные фрукты, овощи. Фрукти можна обрати будь-які. Аби зробити нарізку незвичною, достатньо вивчити декілька елементів карвінгу – мистецтва тонкого різьблення по овочам та фруктам. Берем киви и делаем из него цветок лотоса. Это будет наш первый, самый простой элемент карвинга. Для этого я беру нож потоньше. Это острый тонкий нож. Это тайский нож. Но, в принципе, это можно сделать и обыкновенным кухонным ножом. Делаем вот такие надрезы. О
Опісля на зубчиках підрізаємо шкірку та розкриваємо пелюстки. З іншою половиною ківі робимо так само. Квітка лотоса готова. А от на апельсині симпатичний вигляд матимуть орнаментні вирізи. Розділяємо на 4 частини і з обох боків робимо надрізи у формі трикутника. Схоже, можна повторити і з яблуком. На кожному фрукті або на кожному овочі можна вирізати абсолютно все те, що прийшло в голову зараз, в даний момент. Можна брати і експериментувати. Ніяких обмежень по фруктам, по овочам, по вирізці нету. А для оформлення овочів пані Юлія має інші лайфхаки. Ми беремо звичайну пекінську капусту і використовуємо її кочеришку. Листя ми пустимо в будь-який салат, а кочеришка, як правило, у всіх хазяїв йде на мусор. Но ми із нею зробимо красиву розу, яка украсить і доповнить любое блюдо. Для цього почергово вирізаємо кожен лист капусти. Якщо здається, що результат не такий, як очікували, занурте голівку в холодну воду на декілька годин. За цей час вона насититься рідиною та прийме необхідну форму. Прикрасити тарілку можна овочевим мереживом. Для цього слайсами нарізаємо моркву та огірок і викладаємо ось у такий спосіб. Ось так приблизно за півгодини звичайні овочі та фрукти перетворилися на яскраву та святкову нарізку. Креативну нарізку зробили, тепер час прикрашати стіл. Найпростіший, доступний і при цьому ошатний спосіб – ялинкові гілки та шишки. Особливо такий спосіб оформлення новорічного столу підійде тим, хто встановлює штучну ялинку замість живої. Это одна общая композиция состоит из трех элементов, из трех небольших композиций. Нужно просто собрать ветки, любые, из них нарезовых, ну, там, сантиметров 10-15, из них сделать вот такого, знаете, как можно сказать, как небольшое основание. Сюда еще добавила палочки корицы для красоты и для аромата. И потом вот именно в это основание мы уже спокойно вставляем веточки. То есть вот мы можем брать любые ветки, чуть-чуть их зачищаем, чтобы было удобно, и вот так вот легко вставляем в эту композицию. Та перед оздобленням гілки та шишки треба промити водою. Композиція має бути невисокою, аби не перекривати обличчя гостям. Ще один варіант декору з новорічними шарами. Можна взяти просто стеклянне блюдо, не блюдо, а таку якусь стеклянну салатницю, і в неї насипати шари і шишки. І поставити її по центру стола. Це теж буде красиво, дуже так стильно і современно. Фахівці наголошують, єдине, що може обмежити ваш політ фантазії – площа стола. А те, як саме і чим її прикрасити – вирішувати тільки вам. Прислуховуватися до свого серця та враховувати прості лайфхаки. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зимова казка у Дніпрі. Турнір під такою назвою підсумував спортивний сезон плавців. На старт традиційної першості спортшколи СК «Метеор» вийшли 500 юнаків і дівчат від 7 до 16 років. На водних доріжках басейну вони боролися за перемогу та виконували спортивні розряди у різних стилях плавання. Про результати передноворічного турніру – далі в сюжеті. 12-річна Надія Очкаленко є чим пишатися. На змаганнях у рідному басейні юна спортсменка завоювала 3 золоті медалі на дистанції 50 метрів вільним стилем, батерфляєм і на спині. Надія раніше вже вигравала обласні та всеукраїнські змагання. Та на цьому зупинятися не збирається, каже дівчина. Займаюсь 9 років цим і не планую бросати. Я хочу достичь больших висот різних, там, розряди, виконувати медалі. Мені це подобається, мені подобається виступати. Это и поддерживает в тонусе и тело, и здоровье. 2 золоті нагороди здобула і 10-річна Анастасія Вінник. Вона першою фінішувала на дистанціях 50 метрів брасом і 100 на спині. Я вже давно не плила 100 кролі і 100 на спині, а от улучшила. Я хочу достичь майстера спорту, тому що я хочу поїхати на Олімпійські ігри. За Анастасію тримав кулаки її старший брат Антон. Він також піднявся на вищу сходинку п'єдесталу за перемогу на 50-метрівці кролем. Хорошо, дуже. 2 перших місця. Друге теж, ну, потренується, там буде. Слідуючий раз буде 3 перших місця. У змаганнях з плавання взяли участь 50 юнаків і дівчат. Не всі вони знайдуть себе у великому спорті. Проте важливо дітлахів залучити до здорового способу життя, переконана тренерка Алла Димова. Далі высоких результатов, потому что соревнования проводятся для детей, которые не входят в спортивные группы. Это в основном дети, которые занимаются
не только плаванием, но уделяют внимание большое учебе. За підсумками змагань чимало дітей виконали спортивні розряди. Такі результати дозволяють дивитися в майбутнє з перспективою, запевняють у спортшколі. Ми доволі результатами. Я думаю, що по итогам цих соревнований багато наших дітей виконують розряди. Але є над чим працювати. Тобто це оцінка результата і робота на дальніше. Усі переможці і призери змагань отримали грамоти, медалі й новорічні подарунки. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Перед новорічного вам настрою та приємних клопотів. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритими, проведіть передостанній день 2021 року тільки з позитивними думками.